завжди жив так, щоб... Ну, знаєте, буває так, що люди здаються, а насправді зовсім інше. А Денис, от який він був ззовні, такий він був всередині. Це настільки цільна людина була, ну, я вважаю, що наша громада в Запоріжжі втратила дуже багато. І навіть не тільки Запоріжжя, це вся Україна втратила, бо такі люди, як він, вони, ну, саме такі, як він, змінюють світ на краще. Підтримують, об'єднують інших людей і рухаються до того, щоб була і рівність, і зростання, і щоб були європейські цінності. Він завжди мріяв, що це буде дійсно нова країна. Країна без корупції, країна без недоліків, і він завжди був попереду. Де була якась несправедливість, завжди там був Денис, і він допомагав людям змінювати ситуацію. Бо він був правозахисник, і люди доволі часто звертались до нього за допомогою. І, ну, я не знаю ні одної людини, якої він відмовив. Він для мене як скала. Може, невелика, але яка з'являлася все більше і більше, її хвилі цієї старої системи поламалися оцю скалу, тому що він завжди був дуже спокійний, розсудливий. Я був в деяких ситуаціях емоційний, але в нього завжди був план, стратегія, і особисто мене вражало в те, що з юридичної точки зору він знає набагато кроків вперед, що і як зробити для держави. Тобто це таки був один з масивних елементів, фундаментів нової держави. Активний громадянин Запоріжжя, волонтер. На цьому ми познайомилися, ближче зійшлися, коли була боротьба за парк Яланського. Потім у нас була спільна партійна робота в Запоріжжі. Тому нам буде дуже не вистачати його, тому що був він лідером, він був другим, він підтримував, він давав поради, до нього завжди можна було звернутися. Він дуже неконфліктний, але вміло вирішував найскладніші питання. Слова, ну, я не знаю, слів, нема таких слів, які б зараз нам допомогли все виразити, все те, що ми відчуваємо. Запоріжжя осиротіло.